Робота поліцейського та рятувальника – це щоденний свідомий ризик для життя та здоров'я кожного з них. Лише за останні роки, з 2015 року, якщо взяти, без обліку фронтових втрат, під час служби загинуло 32 поліцейського, 32 поліцейських і 21 рятувальник. 1505 були поранені. Вони щодня виходять на службу без гарантії, щоб повернутися ввечері додому. Кожен з них ризикує, не маючи при цьому сильної соціальної підтримки. Ми постійно говоримо про необхідність залучення на службу найбільш підготовлених, чесних, компетентних, патріотично влаштованих молодих спеціалістів. Але правда життя така. Не маючи задовольного соціального забезпечення, вони надають перевагу високооплачуваній роботі в іншій сфері або взагалі їдуть за кордон. І ми втрачаємо кращих фахівців. Саме тому МВС ініціює ряд мотиваційних програм для правоохоронців, і починаємо ми з мотиваційної програми для поліцейських рятувальників. Сьогодні ми представляємо систему фінансового лізінгу на придбання житла. На нашу думку, це зміцнить професійну мотивацію в щоденній роботі та особистому розвитку офіцера. Наша мета – міцна, чесна, компетентна та справедлива правоохоронна система, яка, по суті, і є основою якості життя людей. Для розуміння наведу декілька цифр. Прошу подивитися на слайди. В Державній службі з надзвичайних ситуацій працює близько 54 тисячі особ. 4 тисячі з них перебувають на квартирному обліку. Близько 23 тисяч потребують поліпшення житлових умов. Щорічно держава може забезпечити житлом менш 1% цих працівників. Така ж приблизна ситуація і в Національній поліції України, тільки гірше. Більшість із наших спасателів і поліцейських доведеться чекати житла від 50 до 80 років. Тому наша пропозиція. Нова система забезпечення поліцейських та працівників служби цивільного захисту власним житлом на умовах пільгового фінансового лізингу. Не совєтська і постсовєтська система, очередь і на пенсії може бути житло, а нова сучасна пропозиція. Зверніть увагу на екран. Розподіл платежу виглядає наступним чином. За рахунок держави будуть компенсуватися витрати по обслуговуванню договору лізингу 100% та частина лізингових платежів до 40% за весь строк служби офіцера. Сума компенсації буде залежати від стажу роботи та складу родини, що є, на наш погляд, стимулюючим чинником перебування на службі. Наприклад, маючи вислугу від 5 до 10 років, щомісячний платіж зменшується на 10%. Від 10 до 15 – на 20%, від 15 років – на 30%. Окрім цього, ми тут з бюджету МВС і державного бюджету подумали про демографію. Окрім цього, за наявності дітей платіж зменшується ще на 5% за кожну дитину. Якщо ви скажете «за 10 і дадите грошей», то ми будемо раді. Умови участі в програмі. Право на отримання житла має кожен поліцейський та рятувальник, незалежно від займаємої посади, звання та інших особливих заслуг, має не менше 2 років вислуги, окрім учасників бойових дій, вони мають преференцію, не менше 5 років до виходу на пенсію, співробітник має перебувати на квартирному обліку і строк лизингу не більше 20 років, і є опція дострокового погашення. Сьогодні МВС пропонує частину своїх бюджетних призначень передати під цю іпотечну програму через державну іпотечну установу, і у вас пропонується вам відповідна постанова. Для отримання власного житла необхідно зробити лише 4 кроки. Подати до державної іпотечної установи заяву на житло. Друге – укласти договор на пільгових умовах та отримати в користування квартиру. Третє – надати за місцем роботи підтверджуючі документи для компенсації. Четверте – поліцейський або рятувальник сплачують протягом дії договору, тобто від 5 до 20 років, від 60% вартості житла. Роботодавець компенсує до 40% платежів на викуп житла. Важливо, сума щомісячної виплати не буде перевищувати 25% від грошового забезпечення.
якщо так подивитись більш реалістично, буде від 10 до 15% від заробітної платні поліцейського чи спасателя. Тепер поясню, як це виглядає на практиці. Наприклад, прошу подивитися на слайд. Молода ранина з трьох осіб. 27-річний чоловік-поліцейський з вислугою 7 років. Його дружина та трьохрічна донька беруть двохкімнатну квартиру в одному з обласних центрів. Поліцейському вже компенсовано 10% платежу та стаж служби плюс 5% за дитину. Таким чином, орієнтований щомісячний платеж за житло буде в рамках близько 2 тисяч гривень. Чи мотивуватиме цього працівника залишатися на службі та чесно працювати така система? Думаю, що безумовно це так. Тому сьогодні, шановні колеги, МВС вносить проєкт постанови, аби в цьому році вже інвестувати 2 мільярди гривень в межах бюджетних призначень МВС на реалізацію цього проєкту. Плюс до того будемо залучати міжнародні інвестиційні ресурси в цю програму, і ми вже зараз проробляємо це з нашими інвестиційними партнерами, разом з Міністерством фінансів, і будемо цю програму розвивати так, щоб у нас було як в цивілізованому світі.